Так, розпочинаємо сьогоднішній educational Stream. Зараз все це запуститься. Я побачу, що мене бачить вже спільнота в соціальних мережах. Так, пан Сергій у нас найперший відреагував.

17, 18, 18. Всіх вітаю. Сьогодні, я сподіваюся, буде цікавий етер. Сьогодні ми будемо з вами вивчати історію страшного підрозділу. Особливо він страшний тим, хто мешкає на сході України. Так? Не усім, але. Не усім, Особливо тим, хто в сторону Москви, якби нахиляється, да? коли вони сли чують слова бандера чи бандерівці, да? в них це одразу асоціюється з якимись страшними бандитами. Одразу в них оці. Фільми радянські, да, там Вічний Зов, чи який там був фільм, я вже не пам'ятаю, де бандеровці взяли, поклали нещасного більшовика на колоду і розпилили його на дрова. О. І е, одним з самих страшних страшних. Зараз, друзі, я екран поміняю. Буде не так. Е, я просто перевіряю, що все працює. Е, Одне з найстрашних було, мабуть, це дивізія СС Галічина. Галичина це було щось таке страшне, що навіть про нього розмовляти не можна було. І звісно, що в радянській пропаганді це було ну, саме ганебний підрозділ, начебто, і все це сесовці, це вбивці, які пішли проти власного народу. І сьогодні, сьогодні ми будемо трошечки знайомитися, хто ще не познайомився, що це було за явище. І, до речі, вивчаючи ці матеріали, і ці матеріали, теж, до речі, я збирався ще вам викласти приблизно півтора року тому. Але з цього постійної зайнятості і незрозумілого розкладу моєї діяльності, скажімо так. Це все відкладалося на досить довго, і мені ніяк не вдавалося це зробити. Отже, друзі, сьогодні ви будете бачити прямо на екрані, будете, будете бачити мої реакції, моє обличчя. Буду я вести це зараз в форматі е, типового стрімера, який, наприклад, стрімить якісь е, якийсь е, комп'ютерні геймс. Да? Е, не знаю, чи комусь подобається такий формат, чи ні. Він є більш-менш, до речі, стандартним. Давно я хотів його застосувати, і от зараз я продовжую тестувати обладнання і дивитися, чи це працює. Добре, після цього вступу тепер давайте ми перейдемо до наших навчальних матеріалів. Нашим навчальним матеріалом сьогодні є. зараз мені треба тут дещо зробити. Так, друзі, навчальним матеріалом є сьогодні книга спогадів начальника штабу дивізії СС Галичина. Людину, яка мала досить, досить унікальне положення в дивізії. Людину звали Вольф Дітрі Хайке і він народився 13. Червня, 27 червня, вибачаюся, 13-го року. Ця людина була професійним військовим. Я хочу одразу пояснити тим, хто трошечки слабенько знає. Історію Третього рейху. В Третьому Рейху армія була відокремлена від політики. Хто цього не знає. Членами нацистської партії були лише СС. Вермахт, Кріксмарін, Люфтваффе. Членство партії там було не просто навіть не обов'язково, а навіть не одобрювалось. Якби офіцерським корпусом. Ця людина потрапила в дивізію Галичина з армії. Це артилерійський офіцер, і чим унікальність була його позиція, що він був фактично єдиною людиною з Вермахта в керівництві дивізії. Всі інші були сесовці. Тобто, якщо інші були членами нацистської партії, наприклад, він членом нацистської партії не був, він був професійним військовим. Йому було доручено а, посаду начальника штабу, і він займався а, формуванням і тренуванням дивізії. А, людина потрапила потім в полон, а, і деякий час. А, Деякий час він знаходився в полоні, здається, британському. Зараз ми це все перевіримо. І в британському полоні підозрювали, що він може бути есесовцем, але есесовцем він не був. І тому його відпустили. Тут коротенька його біографія. Він приймав участь ще в польській кампанії, і в 42-му 42 році він був на курсах тренування Генерального штабу недалеко від Москви. Це було в вересні 42-го року. І а, на початку 43-го він а, навчався в академії військової науки в Берліні. Він приймав участь в бойових діях як заступник начальника штабу 122 піхотної дивізії в північному секторі Росії і отримав звання майора в серпні 43-го року. І починаючи з січня 44-го року Хайке... Служив як начальник штабу в українській дивізії до моменту її здачі в полон союзникам. Незважаючи на той факт, що він завжди був офіцером Вермахту, його тримали британці з серпня 45 по травень 47. По підозрам, що він був командиром а, роти СС, що ніколи не підтвердилося, він отримав а, нагороди у вигляді Залізного Христа 1 та 2 класу, та також а, Бедж, який дається тим, хто приймав участь в бойових діях. Після війни він займався сільського, сільськогосподарською наукою та індустріальним менеджментом. З 50-го до виходу на пенсію в 1975-му він працював на концерн Ауді, був першим заступником директора, і потім очільником відділу Кадрів і навіть дослужився до директора компанії Audi. Також він приймав участь в багатьох волонтерських організаціях, в багатьох позиціях, як військового навчання, так і був членом Баварського Червоного хреста. За Службу своїй країні хайке о, отримав федеральний о, хрест о, в 76-му році Федеративної Республіки Німеччини. Добре. О, що стосується дивізії, ця дивізія о, була. О, створювалась вже після Сталінградської битви, вже тоді, коли а, червона цунамі йшла на захід. І, на жаль, а, одна з помилок Гітлера, одна з помилок керівництва Третього рейху, величезних фатальних помилок це було не надання державності. Не надання державності українцям, а розгляд українців як рабів. Те ж саме, що робили комуняки з Москви. Отже, друзі, хочу я вам тут трошки показати, <кій> я хочу, щоб ви обов'язково, хто цікавиться цією історією, знайшли книгу. Книга у вас є в Україні, вона продається. Uh, і ось є сторінка української дивізії Галічина, 14-та стрілецька дивізія ВАФНСС Галичина, це інша її назва, і перша українська дивізія Української національної армії. Так вона почала називатися вже після другого формування, після бої, битви під бродами, де uh, дивізія uh, не за своєю. Якоюсь слабкою боєздатністю або якимись своїми діями незалежно від себе потрапила в оточення, прикриваючи тил 13-го корпусу, і вони були в оточенні, коли вже оточення було фактично завершено. І дивізію почали дрібнити як пожежну команду, кидати на різні. Різні е, ділянки фронту для того, щоб розірвати оточення, для того, щоб зупинити ці е, е, лощата, які е, стягувалися навколо 13-го корпусу. Е, е, і дивізія це була перше бойове хрещення дивізії. Дивізія була тренована, озброєна, але не мала ще жодного військового досвіду. Втрати дивізії були колосальні. Втрати дивізії були колосальні. З 11 тисяч складу дивізії через декілька днів після виходу з оточення, після порятунку 13-го корпусу залишилося лише 4 тисячі. Взагалі, до місця, якби зустрічі дійшло півтори тисячі. Всі інші були поранені, і потім ще поверталися в дивізію. хто Загубився хто що з ким сталося. Но 7 тисяч людей загинуло в цій битві. І мені ця битва дуже нагадує те, що сталося на станції Крути. Це те ж саме українців кинули затикати диру проти більшовиків, і українці полегли, як герої, не відступили. І така от печальна доля. Чому я відкрив цю сторінку? Я відкрив, її, щоб ви побачили, що така сторінка існує. І я рекомендую всім безвиключно, хто вважає себе українським націоналістом, а український націоналіст є людиною освіченою, людиною, яка знає історію власної країни, обов'язково знайти книжку, яка зараз вже в В Українському перекладі називається Українська дивізія Галичина Історія формування і бойових дій 43-45 рік. А, перша назва книги, яку автор, начальник штабу цієї дивізії, а, назвав Зі Ді Фрайтхайт. Вони хотіли волі. А, і коли читаєш цю книжку, розумієш симпатію автора. До українців, до українських добровольців, які е, потрапили в лави цієї дивізії. І, е, хоча я б назвав би книжку по-іншому, і може, колись буде у нас е, режисер, який зніме фільм про ті події, про тих людей, і я думаю, б, назвати треба було б «Люди, в яких забрали Батівщину. Я б назвав це так. Книга була написана німецькою мовою. Найбільш ближній переклад є англійською. Бо німецька і англійська мова, якщо хтось не знає, це дуже, дуже схожі мови, які мають одне коріння. Я не розглядав книгу українською мовою. Я все одно рекомендую вам знайомитися. з Змістом книги ті мовою, якою вам зручно, я не розглядав українською мовою, бо ще читаючи документи ЦРУ з приводу ОУН з приводу УПА, ще CIA Operatives, тобто люди, офіцери ЦРУ, звертали увагу на те, що різні фракції української діаспори по-різному тлумачать одні і ті ж події. При цьому не соромляться щось прифарбувати в зручні для себе кольори. Це є різновидом брехні, на жаль, до котрої людей призвичили як до щоденного стандарту. І тому я, коли вивчаю якісь події і хочу розібратися в тому, що насправді відбулося. На жаль, німецьку мову я втратив, колись я її розмовляв. Но англійську мову я знаю досить досконало, і я намагаюся е, вивчати історію англійською мовою, де менше є будь-яких е, будь викривлень, історії будь-яких викривлень. Бо одну і ту ж сентенцію людина, яка симпатизує, людина, яка зацікавлена, людина яка упереджена, може перекласти, якщо вона є перекладачем, вона може перекласти. Надавши цьому, начебто тим же самим словам, дещо інший зміст. Тому, повторюю, я з цією книжкою знайомився англійською мовою. І зараз я з вами хочу звернути увагу: ми не будемо вивчати бойовий путь дивізії, ми не будемо вивчати там, як вона формувалась, як вона тренувалась. Це все ви можете зробити самостійно. Що мене в цій книжці насамперед зацікавило. Мене зацікавила оцінка німецьким офіцером, типовим німецьким офіцером з психології типового українця, який прийшов в цю дивізію. І ми це зараз розглянемо. З вашого дозволу, я перевірю, чи в нас тут все нормально відбувається. Так, коменти є, люди дивляться, значить, все хорошо. На жаль, ем... так, хтось вже кинув посилання на електронну версію книги українською мовою. Будь ласка, завантажуйте, читайте, знайомтеся. І я вам зараз буду читати рядки про психологію українця, типово, Воно не буде так красиво і плавно, як ви це прочитаєте вже в перекладі української мови. але воно буде майже так, як написав автор, і мене цікавить саме це. І на що я хочу звернути вашу увагу, друзі? Я хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви, вислухавши і ознайомившись з цією характеристикою, порівняли її з сьогоденнішою? Порівняли її з сьогоденніше. Бо е, цей консерватизм, вели занадто великий консерватизм і є, е, е, я думаю, проблемою розвитку українського суспільства. Е, е, повторюю це спогади людини 47-го року, коли він знаходився інтернований в британському таборі для військовополонених. Отже, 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 давайте будемо знайомитися так. Зараз я знайду, куди я це сховав. Ось воно тут знаходиться. На жаль, на Мекбукці я не розібрався, як підкреслити рядки, тому в мене поруч лежить планшет, знаходиться якби з тією, вже, з тією вже книжкою, де я трошки собі підкреслив. Хоча ні, я не підкреслив, я тільки одну сторінку собі позначку зробив, бо підкреслювати. Mm. Все було якби дуже time-consuming, Дуже багато часу на це йде. От. І е, майор розказує про те, начальник штабу дивізії розказує про те, що, по-перше, дивізії дуже не повезло з командиром. Командир ніколи і ніяк не, не отримав контакту з. Особистим складом дивізії він е, дуже хотів і мріяв командувати виключно німецькою дивізією. Він м, був дуже він не підходив до цієї ролі е, е, і були дуже великі проблеми. Е, бо на початку збиралися зробити тільки штаб дивізії з німецьких офіцерів, а все інше повинно бути українського офіцера. Ну командир дивізії так наважав, і він. Весь час у Берліна запитував про офіцерів та унтерофіцерів, і саме німецьких, і нашпигував їм повністю дивізію. Із-за цього, і із за нерозуміння багатьма німцями психології українців були моменти, які ніяк не сприяли ефектив... ефективності бойової служби. І про це начальник штабу, як військовий професіонал, все це пояснює. От, і е, давайте ми зараз я знайду сторінку. Перед тим, як ми будемо читати повністю, м, повністю е, про як бачили українців, я ще хочу е, зупинитися на моментах, на моментах um, різних фракцій української повстанської армії. Um, uh, Дивізія отримала підтримку церкви. Насамперед греко-католицької. І більшість, абсолютна більшість вояків дивізії були греко-католики Західної України. Але в складі дивізії були також із Центральної, Східної, з різних, з різних територій України вояки. Також розказується про те, що Мельніківці були в набагато більш дружніх стосунках. Я зараз не можу все це чітко тут знайти, бо тут і вступ переплутався з тим, що я читав від самого, від самого автора. Мельніківці повністю кооперували з дивізією і і їхня тактика, до котрої потім дійшли і бендеровці, але спочатку бендеровці були, е, дуже е, по ворожому ставилися до дивізії СС Галичина. Е, е, мальниківці розуміли, що досвід військовий, який люди можуть отримати, українці е, е, в німецькому підрозділі, є дуже цінним, тому що німецька армія була одна з найефективніших у світі. І вони навіть направляли людей в дивізію, сподіваючись, що ці люди потім е, будуть костяком е, майбутньої української армії. Е, Бандеровці мали більше амбіції, і е, Бандеровці е, менше йшли на компроміс. І тому Бандеровці е, були. Спочатку взагалі відмовилися займатися будь-якими рекордними процесами для дивізії, досить вороже ставилися, Але з часом, коли більшовики з Сходу почали підходити, і вони зрозуміли, як би небезпеку цієї навали, вони почали. Дещо координувати свої взаємодії, наприклад, таким прикладом є, коли вони запропонували свою допомогу під бродами, і німецьке командування відмовилось від цієї допомоги, тому що вони боялися, що бандеровці і вони вважалися цивільними особами, партизанами, якщо можна так сказати. І вони боялися, що більшовики почнуть терор. Хоча більшовикам, я думаю, все одно було хто там ішов. В них все одно розпочався терор проти місцевого населення. То німці відмовились, бо якщо б офіційна була б інформація, що підрозділи УПА б'ються разом з дивізією Галичина, то були б дуже великі репресії. Вони за цього якби, відмовились від допомоги. Хоча це не врятувало мирне населення Західної України від більшовицького терору. Тобто, хто це не розуміє, я вам поясню: є Rules of engagement це міжнародні правила того, як вести бойові дії. І дуже чіткі є правила відносно того, як не може застосовувати дітей, релігійних діячів, журналістів, лікарів. Цивільних осіб в бойових діях це робити не можна це порушення, як, якщо це можна сказати, міжнародних прав. Чому тому що коли цивільні йдуть, беруть зброю в руки і починають ну, робити шкоду якоїсь армії, ця армія починає у відповідь тероризувати вже цивільне населення. Пояснюю ще раз, на мою думку, ці правила ніяк аж ніяк не можна застосувати до більшовиків, до їх нащадків у вигляді російських армій і керівників, тому що вони тероризують всіх, в них немає оцього розподілу між військовими і цивільними. Вони можуть цивільну людину, якщо не своїми руками, то за допомогою своїх, як то кажуть, титушок. Тобто посіпак цю людину, ви пам'ятаєте, що сталося на сході України, як багато людей, <кій> які займали проукраїнську позицію в перші дні окупації, в перші дні сепаратистських захоплення влади на місцях, як цих людей просто виводили з натовпу і вони всі ну, були вбиті, да? їх тіла потім знайшли слідами тортур. Тобто. Е ці дикуни сходу для них ці правила просто що застосовують, що не застосовують, результат буде один. Вони йдуть і грабують, гвалтують, вбивають і мучають людей. О, так, що в той момент німці думали про наслідки для мирного населення і відмовилися від допомоги УПА під час бойових дій під бродами. Добре, як би там не було, давайте перейдемо до моментів, де людина описує автор книги описує психологію українця. Так. Тут у нас мапа, що контролював третій Рейх. От, і от зараз у нас е, перша е, глава, яка починає називається Формація і тренування дивізії. І от е, зараз я буду шукати, яка це сторінка. Е, тут в ступі перше, що е, начальник штабу каже, він каже про ті проблеми, е, пов'язані, до речі, з генералом Фрайтагом. Ось ось. Фрай так, він не розумів українське, не просто не розумів, він не хотів, він ніколи не показував будь-яке бажання зрозуміти, зрозуміти, зрозуміти психологію українця. Було багато прекрасних українських офіцерів, які ще служили в Австро-Угорській армії. Який намагалися цей місточок побудувати між командиром дивізії і особистим составом. Нічого не вийшло, на жаль, з цього. Так, і от зараз ми підійдемо до сторінки. Я вибачаюсь, кому вже трошки стало нецікаво. Мені треба було все це тут дуже красиво виділити. Окей. Okay. Звідси ми і почнемо. Дайте я ще раз перевірю, друзі, чи все у нас відбувається, як воно повинно відбуватися. Так, все відбувається. 75 глядачів. Коменти тут присутні. Все, переходимо до роботи. Отже, зразку 47-го року з спогадів майора Вермахту, які були українці, які потрапили в дивізію. Не просто потрапили, вони всі були волонтерами. Вони добровільно прийшли служити в дивізію. Він пише про те, спочатку серед. Більш похилого віку українських офіцерів, звісно, були люди дуже серйозної дисципліни і відчуття служби. І він називає приклади людей, які служили ще в інших збройних силах, і навчилися цьому. Він вказує на те, що було дуже мало унтерофіцерів в дивізії а роль унтерофіцера в сучасній армії. Яка побудована, по прикладу німецької армії, дуже велика. В них дуже велика ініціатива і дуже велика влада і самостійність. Ті, хто служив з Польською та Радянською Армією, мали сучасне тренування. Але більшість, як правило, це були колишні унтерофіцери Першої світової війни, вже більше не підходили для сервісу, не підходили для служби. На фронті, тому що за їхнього віку. Але вони були корисні в допоміжних службах, в службах підтримки, і взагалі їх профайл, тобто середньостатистичний імідж, був дуже схожий на офіцерський. Тому. Получилося так, що корпус унтер-офіцерів дивізії треба було тренувати з нуля. І от він тут переходить до характеристики українця. As a general characteristic of Ukrainian Enlisted men, one can say the following. Як загальну характеристику типового рядового бійця українця можна сказати наступне. The Ukrainian Perception Is decidedly Idealistic and Mosley apparent in practical circumstances. Українське розуміння навколишнього середовища, як правило, за своєю більшністю є ідеалістичним. І це дуже видно, коли починаються якісь практичні умови. The Ukrainian tends not to see the reality he faces, but rather his reality greater influenced by his wishful thinking. Українець має нахил наклонності на не бачити реальність таку, якою вона є. Яка перед ним. А скоріше, його власну реальність, яка дуже сильно має вплив від його wishful thinking. Wishful thinking – це занадто великий оптимізм в американській а, культурі. Wishful thinking – це коли людина м, думає, або щось планує і при цьому спирається на те, що все вийде, що все піде по ідеальному сценарію. Або е, також, е, наприклад, у підлітків часто е, wishful thinking, він не хоче працювати, він не хоче вчитися, він не хоче там якісь обов'язки свої виконувати в сім'ї, бо він думає, що от він виросте. І стане голівудською зіркою, наприклад. Розумієте, Оце приклад, такий типовий приклад Visual Thinking, щоб ви розуміли. He frequently bases his action on such an imaginary conception. Він дуже часто базує свої вчинки саме на такому вигаданому е розумінні того, що навколо нього. The Ukrainian Per. Individualism, as opposed to character of Russians Impels Him Towards the West. Індивідуалізм окремо взято українця, який є протилежний характеру росіян, штовхає його у сторону Заходу. His his individualism is clearly indicated by his attitude to social order. Індивідуалізм uh, українця. Дуже чітко демонструється його відношення до соціального порядку, до соціальних правил. He rejects collective life. Він не сприймає колективне життя. Which demands severe discipline and unremitting obedience. Він не сприймає колективне життя, яке вимагає дуже суворову дисципліну та. Uh, непохитно uh, послухання. This could explain the difficulties Ukrainians had in forming their own strong armed forces and in establishing a strong military tradition. Це може пояснити ті проблеми і складнощі, які українці завжди мали в формуванні власних сильних збройних сил. І також встановленню досить сильних е, військових традицій. Among Ukrainians emotion overshadows reason. Серед українців емоції заслоняють, закривають собою здоровий глузд. Not reason, but emotions that well. Up from the depths of the soul constitute the leйmotiv of the Ukrainian's life. Не здоровий глусть, не різні, але емоції, які хвилою йдуть з глибин душі, диктують лейтмотив українського життя. This characteristic seems to apply to all Slavs. Ця характеристика виглядає так, що її можна застосувати. До усіх слов'ян. Among the Slavs, the Ukrainian seems preeminently Capable of Raising Himself. The Ukrainian raising himself. Серед слов'ян. Українець виглядає так, що він здатний підняти себе на саму вершину ентузіазму. Щоб після цього тільки втратити його після перших ознак поразки до глибокої апатії і розочарування. Ще раз, among the Slavs, the Ukrainian seems preeminently pre capable of raising himself to the heights of enthusiasm. Only to fall after the first indication of failure to the depths of apathy and disillusionment. Серед слов'ян українець виглядає здатнім підняти себе до самого високого рівня ентузіазму. Лише для того, щоб потім його втратити після перших ознак. Поразки. До глибокої апатії та розочарування. Ви знаєте, що мені ці строчки нагадують? Мені нагадують ці рядки роботи Юлія Цезаря, власного авторства, яка дійшла до наших часів, слава Богу, де він описує Галів. Він описує, як він завойовував Галію сьогоднішня Франція, тим, що вони дуже легко піднімалися на війну, приходив якийсь... Вождь іншого якогось трайбу, тобто племені, да, до сусідів, і вони всі за його запальними словами піднімалися на війну. Але при перших же ознаках поразки вони всі розбігалися, поверталися в свої поселення, і Цезар дуже легко з одними домовлявся, інші взагалі навіть на його боці. В деяких битвах виступали. А ті, хто спро... супротивлявся, вже з такою силою, і коли вони розріблені, Цезар отримав військові перемоги. Він, якщо запис... записки Цезаря почитати про Галію Гальські війни, він там про себе розказує в третьому обличчі, можна прочитати ці строчки, і я пам'ятаю, коли я їх читав. Я згадував про українців, як це мені нагадує українців. От розумієте, це оцінка людини, яка звикла до німецького типовий, да, вермахта. Він звик до здорового глузду, до чіткого беземоційного розрахунку, до чіткого алгоритму, до правил, до переможної стратегії. І оця людина оцінює, чим українці відрізняються від тих же самих, наприклад, німців. Я знайшов це фантастично цікавим, Бо коли я читав десь два роки тому ці рядки, я був шокований тому, що вони не втратили свою актуальність абсолютно по сьогодні. Це треба було через два покоління передати все те ж саме. Я не кажу, що це погано, але це також, на жаль, тримає. Українське суспільство в позавчорашньому дню. На жаль, багато з цього. Uh, він далі описує українця: is capable of deep love, but also conversely, of incredible hatred. Українець здатні на дуже глибоку любов, але також на неабияку ненависть. The preeminences of emotions and the leading role of love are rooted in the deep re religiosity of Ukrainians. Religiosity, of Ukrainians. Uh, він каже про те, що українці глибоко релігійні, і саме це um, має цю головну роль цієї люб любові. Любові, насамперед, Да? він не каже про. Ненависть, але ну, коли ми кажемо про емоції, тут треба і любов, і ненависть ставити якби як протилежні полярні полюси. Тобто, українці набагато більш релігійні, ніж німці, це він визнає, і все це духовне, все це емоційне в українці стоїть на першому місці, а здоровий глузд різом. Холодний розрахунок, як то кажуть, ну, зовсім не там, де треба було. All the basic spiritual and material elements of the life of the nations are closely tied to the land, to Mother Earth. Всі базісні духовні і матеріальні елементи життя нації дуже сильно прив'язані. До почви, до матері землі. She is The Foundation on which the Ukrainians Ukrainian builds his world view. Ця земля, ця почва є фундацією, на котрій Українець будує своє бачення світу. The personality of Ukrainian is temperate and hospitable. Персона. Uh, Особистість українця зважена і доброзичлива. Тут не те, що доброзичлива, а коли е, ласкаво запрошують додому. Це є hospital. He is judicious and reserved. Він дуже любить оцінювати і трошечки замкнути в собі. He views himself with good measure of humor and self-critical irony. Він себе бачить з досить здоровою, хорошою uh, um, uh, мірою гумору і uh, самокритикуючі іронії. То, this characteristics of Ukrainian frequently tries to avoid life tribulations. Незважаючи на ці характеристики, українець дуже часто, або часто, або, можна сказати, занадто часто, намагається уникнути життєвих перетрубацій. He is unwilling to pass on bad news and is allowed to refuse a request for his assistance. Він не любить передавати погані новини. І він дуже відчуває, йому неприємно, коли хтось відмовляється від його допомоги, коли він її пропонує. If he cannot help, then he at least offers the distress his consoling words. Sometimes twisting the facts in such a way that German consider it lying. To do not. Якщо він, українець, не може допомогти, як мінімум, він обов'язково запропонує якісь втішливі слова. Іноді навіть перекручуючи факти, такого масштабу, в такому засобі, що німець це буде вважати брехнею. Но українці це брехнею не вважають. For example, a soldier reports unwillingly that the bridge has been blown up. because these are uh, Наприклад, солдат репортує проти свого бажання. Ну, видно по ньому, що він не бажає про це репортувати, що міст було взорвано. Тому що це ну, такі неприємні події. He is predisposed to take a roundabout route, A tendency that has probably been occasioned by centuries of oppression. When only by such means could, be, could he gain something, він одразу. Предрозположен, вибачаюсь, не знаю українського слова. Одразу, він має нахил одразу. Не, uh, якби не um, ремонтувати, не. Вирішувати цю проблему, а він одразу хоче піти в обход. Це тенденс їхня, це їхня звичка, це їхній рефлекс, інстинкт, який, скоріш за все, було створено за сторіччя опресії, терору, окупації, ем, насильства над ними. Коли тільки такими методами він міг чогось здобути. Тобто, українець дуже часто, коли він бачить щось негативне, нехороше, він намагається обійти, уникнути, відійти в сторону, знайти якийсь обхідний шлях, і це за аналізом цього німецького офіцера, скоріш за все, визвано сторіччями терору над українцями. The Ukrainian looks at life from aesthetic and emotional point of view. Українець дивиться на життя з точки зору естетики та емоцій. Thanks to the climate climatic condition in his country, which made tilt the soil fairly easy. He developed a certain indolence that is, however, definitely not laziness. Завдяки тому, що кліматичні умови... Його країни не є самими суровими, і е, обробка землі відносно не складна, він е, розвинув собі, українець собі розвинув е, дещо таку повільність е, в чомусь і е, вміння там на потім щось відкласти, що воно не є справжніми лінощами, але щось дуже на це схоже якби. On the other hand, his tragic historical past and sad state of present Day Affairs have made him distrustful and reserved. З другого боку, його трагічне історичне минуле і дуже поганий стан того, що відбувається сьогодні, зробило його нікому не вірячим і замкнутим в собі. Despite his traditional hospitality, the Ukrainian is not inclined to make fast friendships. Незважаючи на його традиційну щирість, українець не дуже uh, любить робити uh, швидких собі друзів. He is not easily approachable. In personal relationship, he is restrained rather than outgoing. Uh, до нього не так просто. Підійти і, як то кажуть, заглянути в душу. І в персональних відносинах він, скоріш за все, більш замкнутий, аніж ем, виставляється все на показ. Sad general characteristics are readily apparent to anyone who works closely with Ukrainians. Такі загальні характеристики, вони дуже видно всім, хто взагалі досить тісно працював з українцями. Uh these qualities were unknown to most Germans who considered Ukrainians to be same as themselves. Ці якості були невідомі е більшості німців, які вважали українців, що вони такі ж самі, як і німці. If any misunderstanding arose because of this psychological difference, uh, differences Germans invariably assigned the blame to Ukrainians instead of examining their own conduct. Коли виникало якесь непорозуміння за цих психологічних відрізнень да, різниць, німці, як правило, звинувачували в цьому українців, замість того, щоб вивчити свою власну поведінку. Такі незрозумілості, які з'являлися із за неадекватних знань або ігнорування психіки інших людей, на жаль, вони цю книгу прошивають як червона нитка. Величезна кількість молодих українців в дивізії були не готові для суворої дисципліни військового життя. Від того, що в них ніколи не було великого бажання якогось військового як кар'єри або життя, вони адаптувалися з величезними складнощами до ролі солдата. Українцям було потрібне величезне розуміння і співчуття, вибачаючи відношення і ласкаве слово. «from з, від їхніх німецьких колег і інструкторів, котрим вони всім серцем довіряли. Дивізії на це потрібен був час, коротко кажучи. А, також ще одна цікавий момент це а, їжа. Це їжа і ще є деяких навіть кумедних моментів. От, ну, з вашого дозволу я знову перевірю, чи я не розмовляю з пустотою. Начебто ні. Начебто ні. От така психологія у нас, так? Да? Добре, стрім іде. Все нормально. Стабільно 75-76 глядачів. І повертаємося тепер до питань їжі. Food supplies were another problem that plugged the division. Uh, проблеми з їжею була інша проблема, яка також, uh, як чума, uh, висіла на дивізію. Ukrainians were used to eating plentifully and primarily fatty foods. Українці звикли їсти дуже багато і, як правило, жирну їжу. Тобто їжу, яка має велику концентрацію жирів. Therefore, adapting to but small military rations also difficult. За цього їм було дуже важко звикнути до маленьких, але ситних раціонів uh, німецького зразку. Another problem arose from Ukrainian preference for using belts rather than suspenders for their pants. Друга проблема виникла з того, що українці звикли користуватися ременем замість того, щоб мати підтяжки, подтяжки. Я не знаю, як українською. Настільки вони не використовуються, що я навіть українського слова цього не знаю. Зрозуміло, так? Да? Як у німців не було рем... у німців ремінь був поверх Кітелю, і він був декоративний. Він штани. У німців не тримав. Штани у німців тримали підтяжки. От. Ukrainians did not wear suspenders because they were not accustomed to them. Instead, they used rifle straps or stole reins from the stables. Українці не носили підтяжки, тому що вони до них не звикли. Замість цього вони знімали ремні з рушниць або крали поводи. З конюшин. An explanation for this was provided by Imaginative Палів. Палів це був один з офіцерів, який загинув, на жаль, загинув під час битви за Заброди. Він був одним з головних адвокатів українських інтересів дивізії. Він мав командну посаду. І постійно з командиром дивізії Фрайтагом у них були конфлікти з приводу того, що на ну, що треба українцям, бо це українська дивізія, і їх вимоги повинні були зрозуміли і виконані. І це, на жаль, дуже нечасто траплялося. І палів пояснив це так: Ukrainians were used to a feeling of satiation in their stomachs. And so they would tie their pants with bells in order to tighten them by a couple of notches during lean times. Українці звикли відчувати uh, повність наповнені своїх шлунків. І коли наступали часи, коли їжі було менше, вони просто затягували ремені на пару там, дирочок, як би ту, туже. Да? Because German Rations were small, they tied their bells tighter to maintain a feeling of satiation. Тому що раціони німецькі були маленькими. Вони затягували ці ремені, щоб стягнути живота, щоб відчувати себе більш ситніше, щоб в них більш наповнений живіт. For Germans, with their proverbial inclination towards Organizations and Order. Such explanations were difficult to comprehend. Uh, німцям. З їхнім нахилом у сторону порядка процедур, алгоритмів, да, що якісь вже розумні люди з наукової точки зору для них вже все придумали як треба, німцям це було дуже важко зрозуміти ці пояснення. Nevertheless, morale among the soldiers was high and spirit of carnal mother prevailed. Незважаючи на всю цю різницю, мораль, рівень моральний був. Серед солдат досить високим, і дух побратимства uh, займав перше місце. Uh, also drawers and lockers could not be locked. There were very few instances of theft among the trainees. Uh, незважаючи на те, що uh, шухлядки, ящички, шавчики не могли закриватися, було дуже-дуже мало. Дуже мало випадків того, щоб хтось в кого щось вкрав. От, мені здається, що на жаль, от саме це вже змінилося дуже сильно під час радянського е, господства да, на території України. Тепер е, вкрасти, вкрасти багато людей не бачить в цьому гріха. Отже, приблизно таки все. Далі він починає розказувати про дивізію, Ви про це можете познайомитися, коли ви завантажите або придбаєте паперову копію книги. Бажано українською мовою, можна англійською мовою. Не беріть нічого російською мовою, я вас прошу. Я думаю, що це знущання читати про історію цих людей, героїчних людей, юнацтва, яке пішло. Боронити свою землю, як вони це бачили, так обмануті, так кинути на смерть в деяких моментах, і причому не командуванням дивізії, а саме вищим командуванням е Третього рейху Гітлером, Гімлером, е ці люди віддали багато з них віддали своє життя за те, що вони вірили. Вони сподівалися е на краще життя. Е УПА, як Мальниківці, так потім і Бандеровці відправляли своїх людей в цю дивізію, щоб люди навчилися воювати ефективно, щоб вони стали майбутнім кистяком, майбутнім офіцерським корпусом української національної армії, української повстанської армії, української армії Державності України. Розумієте, на жаль, більшовицька хвиля була занадто великою. Більшовикам допомогли. Як не парадоксально, Америка та Британія? І більшовики вийшли з цього конфлікту. Ми всі знаємо історію, непокаяними за злочини комунізму перед світом, перед власним населенням, перед сусідніми державами. По сьогоднішній день вони ходять парадами на червоній площі. Ці раби, бо це нація рабів. І ніхто мене не може переконати в протилежному. Тільки нація рабів може ходити військовими парадами, і щоб їх сини та доньки в Збройних силах віддавали честь їх власним вбивцям, таким як Єврейська комісарка Землячка, яка протязі шести тижнів знищила. Від 60 до 200 тисяч білогвардійців в Криму, які повірили на слово більшовикам і склали зброю. Тільки у рабів таке можливе, у вільних людей таке неможливо. І розмовляючи про нонсенс, розмовляючи про нонсенс. Далі роздивляючись матеріали з приводу дивізії Галичина, за своєю цікавості я. Почав шукати інші матеріали. І ось куди я потрапив. І зараз я вам покажу, що це таке. Я знайшов відео, яке має, на жаль, тільки 3000 проглядів. Я не розумію чому. В липні 2014 року воно було опубліковано телеканал Броди Онлайн. І в цьому телеканалі. Трошечки про дивізію. Давайте ви трошечки відпочинете від, від е, мого мурмотіння да, і е, послухайте, подивитися відео. Я тоді вчився в Тернопільській гімназії. Ну а мотив, знаєте, як учнів, студентів учнів, то скрізь був такий, то отоцожнювали дивізію з січовими стрільцями. От йшли туди, саме основне думали навчитися якась воєнного ремесла і зброю в руки взяти, бо за ним воювати, то ніхто не збирався. А в основному думали, що буде армія, це вже якби ядро армії української. Но пізніше знали, всі надіялися на це, що війна вже до кінця доходить. Ну і треба створити армію. Так ми всі туди молодь. Багато молоді туди йшло, от кільканадцять чоловік з нашого класу пішло. От не знав, з нашого там не пам'ятаю, чотири чи п'ять чоловік пішло, а пізніше учитель ще один, вже як ми на фронт мали йти, то ще один учитель, цей один учитель також прийшов, от директор школи, школі директор школи неповносередньої підгорецької. А скільки вам тоді було років? Мені 17 не було ще. Я з 26-го березня, а пішов, записувався в 43-му році, в березні місяці. Березень чи квітень місяць, вже забув. Квітень. Квітень. Так що вже, бачите, що 17 ще не було. А як рідні ставилися за те, що в такому віці причала? Так рідні. що ж рідні? то вже був доконаний факт, вони не знали. Я в Тернополі був, в Тернополі записався комісія прийшов, що коли вже прийшла, визов вже куди діватися, що плакали. А Так, як, як йшла підготовка до воєнного військового навчання. Я проходив в Польщі, гайделягер називалися гайделягер. Перший табір тренування був цей гайделягер, чи як він називався, <кій> ви це прочитаєте в книжці, і начальник штабу розказував, що дозволили. Дозволили родичам приїжджати і навіщати, і це табір був недалеко, якби, чи в Львівській області, чи е, на кордоні. І, коротше каже, коли ми дозволили всім приїжджати, родичі попривозили з собою стільки їжі і стільки горілки, що це стало проблемою, і прийшлося це все забороняти. І тоді вояки. Виходили, якби з території частини і зустрічалися з родичами, або вже на станції цієї залізничній, або навіть в лісах навколо табору. Отак, от було. Що мене тут зацікавило, окрім спогадів. да? От Подивився спогади, і хочу я вам продовжити про українську психологію. Якась людина прийшла сюди в коменти, да? Олег Князєв, <кій> Рік тому запустив такий комент, <кій> який, як я розумію, є віршем. Сонце сходило, як жар багряне, мов нагріте від вогню боїв. І на схід дивились Галичані, на Москву дивився в Надії Львів. Кров'ю Галицька земля полита, вся, не наче згарище одно, а у Львівського митрополіта гості п'ють за фурер, фюрера вино. А що перший з них то із гестапо, у кашкеті з черепом сатрап, а що другий то слуга від папи, а що третій то з тризубом раб. І бачите, ця людина ця людина це болт, тобто з жирним шрифтом виділила стризубом да? раб. Глухно, глухо стукнулись важкі бокали, піднялися вгору повні вщерть, за народне горе випивали. Разом ізуїд, бандит і смерть. Тобто Митрополіт це ізуїд, людина з тризубом це бандит і гестаповець – це смерть. Дмитро Павличко, Герой України. І це мене зацікавило. Оце мене е, підвергло в шок. Справжній шок, і мене зацікавило, як людина, яка називає е, людину з е, Тризубом і на Москву дивився в надії Львів і все таке може бути Героєм України. Я відкрив його, е, я відкрив його біографію. Побачив цю Радянську зірку, яку зробили жовто-блакитною просто. Партія, до якої він належав – КПРС. З Осені 45-го по літо 46 го був ув'язаний за сфабрикованою справою щодо звинувачення у належності до УПА. І потім людина все життя відпрацювала. Член КПРС з 54 по 90 й роки, з 55-го року член Центрального комітету Ленінського Комсомольського спілки молоді України. І от в 50-х роках, 60-х, 70-х, 80-х людина творила твори свої. Да, і... 90 з 90 по 99 рок народний депутат України. Один з організаторів Народного Руху України, Демократичної партії України. Перший голова ТОВ Української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. І от коли я вніс строки цього твору, я знайшов першим. От я вніс, да? сонце сходило, як жар багряне. Зрозуміло? Дуже легко це все робиться за допомогою сучасних технологій. Перше, що вискакує в пошуку, є російською мовою українське поети о Москві. І якщо це натиснути і подивитися, ми бачимо людину, яка тримає радянський прапор. Да? Діди воювали. В 8-му році це опубліковано. І Дмитро Павлічка. Який, до речі, розмовляв багатьма мовами і дуже багато перекладав, також. Ну, згідно його біографії. І от що він ще пише. Не знаю, в яких руках, але пише. Це ж його автор все правильно. Я слишу свіст транзисторного змія. Хріб смерті. Крик фальшивого родства. Сама цена в Азии, я так понимаю, голос Америки, або радио Свобода, Свободная Европа. Но хорошо, что в мире есть Москва. Что не умру от лжи и от тоски я. Планету, словно сердце лейкемия, потачивает ненависть. Слова гудят, скрипят, жужжат, как жернова. Дробя надежды и мечты людские. В коробке черной ночи напролет беснуются гиены и гориллы, друг другу злобно затыкая рот. Вдруг свет Москвы, все упыри могилы. В ее призывах обретая силы, брат брату руку на плечо кладет. Що тут ще у нас? Українська правда. Блоги від 15 листопада 2019 року. А, ні. Це сторінку я відкрив. А публікація від, жовтого, від 6 жовтня 11 року. Да? Дмитро Павличко Чекатиму на явище спасіння. В сьогоднішньому числі. Літературної України вийшов вірш Дмитра Павличка суд. До зали суду, наче зв'язкова з моєї сотні, піймана у лючі, заходить Юля. Друзі, я, я, я щось не можу зрозуміти. Тобто, коли комуністи були у влади, то Москва дає світ і горілою перівсі по могилам? І Галіція дивиться на Москву, на те, що там воля з Москви йде, да? а коли вже 11 рік і нема вже комуністів при владі московських, то вже у людини своя сотня була. І зв'язково з моєї сотні піймана у лючі. Ага. Ти бачиш? Так ось як Геройство України напрацьовується, чи як? Люди, ви розумієте, про що я взагалі зараз маю на увазі? Ви розумієте, що рефлекс зараз, який я відчуваю від цього всього, коли я знайомлюсь, от ну, людина залишила після себе слід. Да? І оцей слід, я з ним знайомлюсь, і лише рвотний рефлекс це може визивати у якоїсь людини, яка, ну, хоч якесь розуміння, має про якісь моральні та етичні стандарти. Скільки їх таких? Це психологія. Це ми продовжуємо розмовляти про психологію. Ну далі, давайте почитаємо. До зали суд, наче зв'язкова з моєї сотні піймана у лючі, заходить Юля. А в суді брова підскакує мовщиглик на колючі, і западає тиша гробова. Втім, Юля встала. Слава Україні! І в залі встала воїнів чота. Героїв слава! Прокурори в тіні розсипались, і блискавка крута просяяла на бісній височині. І стало ясно, це не суд, а мста. Угу. Це мста за те, що та жона готова. Ми президентські вибори піти і вдруге виграти. О, будь здорова, відважна жінка серцем сироти. І хай хахлів дратує твоя мова, державна і неподолана, як ти. Крик на Крещатику в законні вори, кричіть державою нашої страма, кричать офшори, банківські контори, кричіть хахол пащеками трьома. Замкнені очі, ні, очей немає, є тільки горло отвори в потвори. Той крик гуде в каштановому гіллі, будинки глухнуть, глухнуть тротуари, хахлить донецькі рідні маскалі. ревуть на нари Юлію, на нари. Держання чути у віконнім склі і чути, як тремтять під світом хмари, а під землею мертвяки гнили. Крик на Хрещатику, колона п'ята перекричати хоче цілий світ. Що руку Юлії подає, проклята Америка, Європа і реб'ята кремлівські невдоволені. Реб'ята кремлівські невдоволені? А як же світло Москви? А як же Москва світить на Галичину і йде? Це одна і та ж людина! О, Іуда. Іуда, як же ти живеш? Мабуть, і я вірші почну писати. Не вмер він і не помер він тоді, а він живе донині, той Іуда. Відома курва рік цілий кричала: Замкніть же паню в Білому, замкніть! А нині в Шусера скрізь плач сказала Я б задушила того генерала, що Юлю наказав заперти в кліть. А президент свої новинні руки чистеньке вмиває, мов Пілат, і пан суддя закон з Бичем принуки, без ліки. Ну, коротше, прочитаю такому цікаво, мені, е, мені вже не цікаво. Київ. 30. Вересня 11-го року. Дмитро Павличко. Герой, герой України. Дайте я ще раз подивлюся на портрет. Знаєте, що мені цікаво? Мені цікаво, чи не розпухли в нього губи цілувати сраки. За все його життя. От так от людина прожила життя. Такі, от, друзі, в мене сьогодні з вами вийшов ЕТР. Сподіваюсь, я, що ви щось для себе корисне з нього мали. Дуже, дуже це все неприємно. Я зараз працюю над відео для університету з приводу кризи націоналістів, яка особливо була видна під час останніх виборів президентських, де єдиний кандидат від націоналістів набрав менше ніж будь-які навіть клоуни, які. Справжні клоуни, я не маю на увазі Зеленського, а справжні політичні клоуни, які ем, пішли на вибори, Там, хто завгодно набрав більше, ніж єдиний кандидат від націоналістичних організацій України. Це є крах. Це крах вчинків, це крах ідеології. І якщо не зрозуміти, що відбулося, то з цього стану. Ніколи націоналісти не вийдуть. Можна сперечатися, можна когось обзивати, можна мене обзивати, мені це до спини принижувати. Але поки, поки націоналісти не зрозуміють, що саме було зроблено так, нема ніякого шансу з цього мізерного положення вийти. Просто немає ніякого шансу. Такі от справи. Добре, друзі, рекомендую вам. Обов'язково Воль Дітрих Хайке, українська дивізія Гличина. Історія формування і бойових дій 43-45 року. Знаходьте. В коментах є вже посилання на те, де можна українською мовою завантажити собі на смартфон там, чи який девайс у вас є. І ознайомитися. І зрозуміти, зрозуміти, в якому стані і в якої ролі завжди опиняються люди, в яких забрали батьківщину, в яких забрали волю, в яких забрали їх права, і які ставлять, на жаль, емоцію та так звану духовність. На перше місце, а здоровий глузд на друге. Бо проблема в тому, що так звана духовність етичні цінності завдяки цьому, завдяки що емоції нами керують, а не здоровий глузд, поступово вони ці стандарти зменшуються і е, дають шлях для е, брехні, подвійних стандартів. Компромісів там, де компромісів бути не повинно. І оце і є горе української нації. Це і є горе, і цей психологічний портрет українця треба змінити. Чим я всі ці роки сподіваюся, що немарно займаюсь. Поки ви це не зміните. Нічого не буде. І не думайте, що я пропоную вам забути про емоції, що я пропоную вам забути про духовність, чи релігійність, чи навіть своє таке дуже особисте, ніде я в світі цього не бачив і не чув. Ставлення до землі, наприклад. І на цьому зараз дуже багато політиків і просто негідників, да? якби це проти вас використовують. Я це не пропоную. Але є одна. Народна мудрість українська, що за НАТО, то нездраво. Будь ласка, думайте про те, що за НАТО, то нездраво. Не кидайтеся, не свариться. Коли я приїхав в 2015 році, я був в шоці з рівня агресії, з відсутності будь-якого, навіть ознак будь-якого аналітичного мислення у людей. Достатньо було, я приїхав в країну середньовіччя. Якогось фанатизму середньовікового. Достатньо було показати на будь-яку людину пальцем і сказати, це агент Кремля, як люди накидувались на цю людину, не розбираючись, що до чого. Лише тому, що поведінка цієї людини не вписувалася в той ідеалістичний світогляд, який ці українці з подачі з засобів масової інформації, які їм промували мізки всі ці десятиріччя, собі побудували. Не могли люди зрозуміти, як це так, приїхати людина може з Америки і вийти на Майдан, протестуючи проти корупційних вчинків існуючої постмайданної влади у українця, який побудував собі ідеали в голові, що от зараз іде війна, і за того, що йде війна, нічого не можна робити. Йому це подали люди, які за його спиною. Крадуть і обкрадують армію, країну, націю. І ця людина, абсолютно не використовуючи розум, абсолютно не використовуючи здоровий глузд, якісь фундаментальні знання, як працює економіка, як перемагають військових конфліктах, що для цього треба, він це все заміняє свою ледачу цю або полуледачу позицію всі ці роки, коли. Поступово поступово Росія готувала це все проти України, він це заміняє якимись емоційними плакатами, лозунгами і робить цим ще гірше. І п'ять років втрачено, 5 років втрачено, і буде втрачено ще більше. Якщо люди це в собі не поміняють. І якщо ми звернемося до спогадів педантично, системно, Німця, який був начальником штабу добровольчої дивізії ВАФНСС Галічина, ми можемо побачити, що за 80 років, майже в цьому сайко, психо, тобто психологічному портреті українця, майже нічого не змінилося. Хіба що красти став більше. Дякую вам за увагу.